Пандемія коронавірусу. Новий день, нові цифри. Минулої доби в Одеській області зафіксували 84 нових випадків інфікування. За весь час карантину в регіоні COVID-19 підтвердили майже 140 тисяч разів. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що минулої доби від ускладнень інфекції померли 9 осіб. Усього ж вірус забрав життя 2882 жителів регіону. А ось побороти недугу за всю пандемію вдалося понад 126 тисячам осіб. Триває вакцинація. 27 травня щеплення отримали 342 жителі Одеської області.